Вчора я вам тут танцювала з цими кроссовками, а тепер переходимо до діла, я вам про них розповім. Отримала від торгової марки Topway дві кроссовки, модель однієї FA1006, іншої FA1008. І давайте почнемо з 1006. На ній ми бачимо вбудований манометр, вбудований акумулятор, який є з'ємний, що є плюсом. Також цей акумулятор потужніший. Її діаметр 210 мм. Ми бачимо індикатор заряду акумулятора. Дивимося, як вона накачує. Швиденько накачала. Наступна FA1008. На ній вже немає манометра, вона йде меншого розміру, а саме 200 мм. Має вбудований акумулятор, він не з'ємний, але він заряджається. Швиденько вона включається, має також індикатор заряду акумулятора. Швидко накачала. Вибір за вами. Для замовлення пишіть у директ. І також отримали вібро-крососки від цієї ж марки Topway. Ось такі в двох варіантах. Вони йдуть з акумулятором з'ємним. Має 6 режимів. І тут вона працює для розгладжування клею. Єдине, що відрізняється від цієї, тут ви затиснули і тримаєте. А ось тут ви вже затиснули і закріпили. І вона вам все тримається. Також має 6 режимів. І ще в неї тут є рівень. З'ємний акумулятор, який має 21 вольт та 4 ампера в годину. Ціну напишу на екрані. Вибір за вами. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. I wanna hear it talking shit from the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the rip, and the gun time. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with this, I'm going to drive. It's like the bullets fly, I'm the last one to die.